У рамках чергового туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги футбольний клуб «Тернопіль» з рахунком 1-0 переміг київський «Динамо-2». Про це у репортажі нашої знімальної групи. Упродовж матчу гравці футбольного клубу «Тернопіль» вправніше за суперників контролювали м'яч, гостріше за киян атакували та успішно нейтралізували наступи гостей. Ймовірно, стимулом для реваншу тернополян стала прикра поразка від «Динамо-2» у першому колі чемпіонату. На післяматчевій прес-конференції головний тренер муніципалістів Василь Івегеш звернув увагу на основні моменти гри. Ми зіграли удачно з такою командою, практично команда в лідіруючій групі йде на протязі всього чемпіонату. Я скажу, що бачите, перший тайм тактично грамотно ми зіграли, тому що ми не дали їм розігрувати. Якби ми їм дали розігрувати на своїй половині, ми б не нас загнали фізично, хоча і ми б не вистояли два тайми. Якщо взяти в загальному, то десь трохи перший тайм зіграли добре. Другий тайм вже, бачите, з тими травмами. Думали, що Криве вийде на заміну, трохи усилить. Ну, але, розумієте, поле важке, трохи підсіли, і оп'ять той тягар у нас над нами йде, що боїмося пропустити гол. Команда практично збірна зібрана, бачите, скільки таких фамілій. І я думаю, одно, що це дуже добре, що ми піднялись трохи і вже маємо 17 очей, і вже з оптимізмом будемо дивитися далі. За словами головного тренера «Динамо-2», відомого футболіста Вадима Євтушенка, причиною невдачі його підопічних є те, що вони створили недостатньо голових моментів. Знову проіграли гру, вважаю, не зовсім заслужено, але счет на табло, і тут особо говорити нечого. Ми пропустили гол з 11 метрів в першому таймі. Я вважаю, що ребята все одно грали неплохо. Старались, конечно, мы немножко недостаточно создаем момента, во-первых, чтобы забить, во-вторых, особо некому забить. Вот. Это наша проблема на сегодняшний день. Вот. И так играли неплохо против команды, которая проповедует силовой футбол. У наступному турі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги муніципальна команда Тернополя зіграє 14 листопада на виїзді з футбольною командою Полтава. А в останньому у цьому році турі, який відбудеться 21 листопада, наші земляки прийматимуть удома харківський «Геліос».